Україна офіційно відреагувала на політичну кризу в Молдові і застерегла щодо сценарію федералізації. Київ закликав представників Кишинева уникати силового протистояння і запропонував виступити в ролі посередника для залагодження суперечки між Демпартією, яка отримує контроль над урядовими інституціями, та новообраним урядом на чолі з Маєю Санду. Нагадаю, нині у Молдові урядова криза. Парламент розпущений, але депутати розходитися не збираються. Політичні супротивники закидають одне одному узурпацію влади та закликають своїх прихильників виходити на вуличні протести. Що спричинило цю ситуацію, розкаже Катерина Кравець. Ця історія триває від лютого, коли після парламентських виборів у Молдові жодна з політичних сил не отримала достатньої кількості голосів для формування уряду. За законом, на створення коаліції відводилося 3 місяці. По закінченню цього терміну, а саме 7 червня, президент Ігор Додон мав би розпустити парламент та призначити нові вибори. Однак робити цього не став. Ба більше, 8 червня, тобто вже після дедлайну, у парламенті приголомшили заявою про нову коаліцію, куди увійшли проросійська соціалістична партія Додона та проєвропейський правий блок АКУМ, від якого на посаду прем'єра вже висунули Маю Санду. Коаліціянти – раніше непримирені ідеологічні супротивники, у такому союзі нічого дивного не вбачають. Люди, які живуть в Молдові, відрізняються поглядами, ідентичністю, геополітичними особливостями. Але те, що сталося в парламенті, доводить, що ми можемо знайти речі, що нас об'єднують, тому що це те, що нам потрібно тут, вдома, в Молдові. Я впевнений, що ефективність нового уряду залежить від вас і можливостей Маї Санду. Натомість Конституційний суд Молдови тимчасово відсторонив Додона від влади, наділивши президентськими повноваженнями прем'єра Павла Філіпа, члена Демократичної партії. Той, попри запізніле створення коаліції, підписав указ про розпуск парламенту та призначення нових виборів. Та новоспечена парламентська більшість розходитися не збирається. Ми звертаємося до всіх державних робітників і працівників правоохоронних органів з проханням ігнорувати незаконні накази тих, хто намагається узурпувати владу. Парламент Молдови, обраний 24 лютого 2019 року, вимагає від Демократичної партії вилучити своїх найманців з державних установ. Тим часом прихильники Демократичної партії вже встановили намети під владними будівлями в Кишиневі та закликали усіх небайдужих стати на захист демократії в країні. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер.